Добро можна творити і онлайн. Саме так вирішили організатори проєкту «Хеппі Добро». Я, які з допомогою онлайн-концерту збирають гроші для фонду «Таблеточки». А вже цей фонд, своєю чергою, вже багато років допомагає дітям боротися із раком. Детальніше у нашій студії про це все розповість координаторка проєкту Олександра Ройко. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. І раді бачити те, що ось це передноворічне добро, воно твориться і приходить до нас. Так, зрештою, я теж рада вас вітати. А ось взагалі перше питання, яке у мене виникло, як це онлайн-концерт? Ну, тому що ми розуміємо, що цього року, звісно, багато різноманітних там і онлайн-подій, і онлайн-ділових зустрічей, і все. Як це у вашому випадку має відбуватись? Насправді, сама ідея спочатку була з того, щоб зробити реальний живий концерт. І так як трішки був спад захворюваності і так далі, ми все-таки довго вагалися з тим, чи це можливо, чи це неможливо. І все ж йшли до того, щоб зробити офлайн. І в кінці все-таки дійшли до того, що потрібно робити онлайн, щоб не наражати людей на якусь небезпеку. В цілому, це, напевно, один з таких проєктів, який є благодійним і різдвяний водночас. Як це має відбуватися? Буде 5 відеоробіт, які будуть виставлені до соцмереж, зокрема, і люди зможуть їх переглядати. Коли переглядають, знизу будуть, не будуть, а є вказані різні наші, окрім того, що інформація про нас, ще куди можна перерахувати певні кошти, і відповідно люди перераховують. Угу. А взагалі, от, чому виникла ця ідея, чому ви вирішили це зробити? Насправді, ідея самого різдвяного благодійного концерту, вона виникла ще, напевно, під час навчання в школі, коли ще жила у Луцьку. Таким моїм натхненником була, напевно, Тетяна Ціхоцька і її різдвяні концерти. І завжди було таке бажання створити от щось таке магічно різдвяне. Але цього року через пандемію, на жаль, ми не змогли це втілити. І буквально десь наприкінці жовтня була можливість прийняти участь в одному онлайн-проєкті вокальному. І тоді нам потрібно було з командою за буквально за добу назбирати якомога більше лайків. І за добу ми назбирали 1700 лайків в інстаграмі і десь біля 400 в фейсбуці. І тоді я зрозуміла, що все-таки, напевно, можливо, не просто збирати від людей лайків, а можливо їх більш залучати до чогось такого корисного і благодійного. А ви кажете, що планували все-таки офлайн якийсь живу зустріч, а де це мало би бути і ну, чому все-таки не вийшло? Тому що якісь такі невеликі заходи, я знаю, що все рівно роблять. Насправді, ми розглядали те, щоб зробити одну частинку в Києві, тому що більшість нашої команди, зокрема, проживає в Києві. І невеличкий в Луцьку, до прикладу, ми робили невеличкий концерт в Промені, але це було не на благодійній основі. Тому я думаю, що можна було б якось контактувати з ними і також зробити благодійний. Ось. Але, на жаль, цьогорічні плани це не війшло, але маємо надію, що на наступний рік це вдасться втілити все ж. В онлайн концерті вже такому благодійному, хто бере участь вже зараз, чи є анонсовані учасники? Маша, хочеш ще взяти участь? Ну, я теж хочу. Тобі її відео було шостим. Насправді, відеороботи вже всі є зроблені, просто вони викладаються в певні періоди, на певні свята, до прикладу, на Різдво католицьке, на Різдво православне, на Новий рік, на Миколая, і воно в такому в такій послідовності викладається. Команда теж є зібрана. Єдине, що зараз ми просимо людей доєднуватися в плані того, щоб вони переглядали наші відео, поширювали в наших соцмережах різні наші там постики і різне таке, коментували і, звісно, надсилали свої якісь благодійні внески. Ми ось нещодавно в нашій студії спілкувалися із ютуб-блогером, який намагається просувати свій канал про їжу. І ось ви вже згадували про те, що особливого ще піару не було. Як плануєте все-таки поширювати відео максимально, щоб отримувати, зрештою, і цю допомогу для фонду «Таблеточки»? Насправді, я дуже вірю в те, що можна за допомогою друзів, друзів-друзів, і так воно все і працює насправді. Тому маємо надію, що коли у нас вийде вже третя робота, це вже буде такий певна серединка нашого проєкту, тоді можна буде вже просити допомоги у друзів, і аби вони поширювали між своїми знайомими та колегами. Ви казали про команду, що вона велика. Яка вона насправді? Скільки людей задіяно? І скільки людей безпосередньо
є як організатори, чи то ті, які головні дієві особи в цьому? Насправді у нас до команди самої залучено лише 6 людей. Це наші оператори, люди, які ведуть соцмережі, і координатори. Але в цілому до самого проєкту, не до організаторів, а до проєкту, залучено дуже багато ще різних людей, до прикладу, вокальних студій, до фотостудій, також акторів тобто різних. Тобто ті, хто вам допомагає ще в процесі створення відео, я так розумію. А взагалі, от яка ваша головна мета цього проєкту? Що ви хочете там зібрати чи що зробити в результаті? Насправді, головна мета – це те, щоб подарувати людям ось цей різдвяний настрій, тому що розуміємо, що через пандемію, на жаль, можливо, цього року буде менше колядників, можливо, не всі люди зможуть відчути оцей дух Різдва, і за допомогою наших оцих невеличких відеоробіт ми б хотіли їм подарувати ось цей шматочок. І також головна мета – це зібрати, ну, на даний момент це хоча б 10 тисяч гривень, які б ми могли вже перерахувати, зокрема, фонду «Таблеточком». Давайте подивимося сторінку цього проєкту «Хеппі Добро є». На сайті «Таблеточки» ось ми бачимо, що є вже внесена певна сума. Це всього лише 14% на той момент, коли ми записували цю анімацію, від потрібної суми, і там всього лише, здається, 1350 гривень, так, якщо я правильно бачу. Але кожен може приєднатися до цієї благодійної акції, внести свою частинку доброти у передноворічні свята. Переглянути, зокрема, відео. Так, я розумію, що ви також вирішили об'єднати оце створення новорічного настрою і, власне, збір коштів. Так. Чи знаєте ви, куди і до якої дитини, власне, підуть ці кошти? Чи це просто перерахунок на фонд «Таблеточки»? Це, зокрема, перерахунок на фонд «Таблеточки», а пізніше вони з певної суми, яка назбирується там за рік чи за місяці, вони розподіляють тим діткам, які цього потребують. Зокрема, можна подивитися всі звіти, всі те, як вони розподіляють певні кошти на їхньому сайті. Як вам вдалося зв'язатися із цим фондом і все-таки зробити так, щоб їм допомогти і отримати ось таку офіційну сторінку на їхньому сайті, де можуть люди перераховувати ці гроші навіть онлайн? Насправді, кожна людина може створити компанію на сайті «Таблеточок» і, відповідно, збирати кошти. Але співпрацювати з «Таблеточками» ми почали в липні цього року, коли від Волинського молодіжного центру ми робили День лимонаду, де також збирали таблеточками. Після того почалася якась така дуже тісна комунікація. Ми почали зідзванюватися більш частіше і, відповідно, комунікувати і робити різні проекти. Чи контактували ви, можливо, з ними щодо конкретної дитини, якій, наприклад, потрібна допомога, аби вони якось там посприяли, аби допомогли зі свого фонду? Чи таких поки що звернень там до вас, зокрема, не було? Ні, на жаль, поки таких чи на добро, але таких звернень не було. Я зрозумів. Але, тим не менше, чи плануєте ви, наприклад, долучитися до їхніх якихось там виїздів? Вони ж теж так само іноді виїздять там в якісь лікувальні центри, так, в лікарні теж, так? Так, однозначно. Тільки, чи вже, можливо, це було? Так, долучалися неодноразово. Просто зараз через певні обмеження, на жаль, не можемо це робити. Але маємо надію, що, можливо, влітку, коли буде можливість це робити на відкритому повітрі. Так. Розкажіть про цей досвід. От взагалі, як ви їздили, як це взагалі відбувається? Я просто ніколи не був в такій ситуації. Насправді, благодійністю саме в такій сфері я почала займатися десь рік тому. І спочатку я займалася не з «Таблеточками», а з фондом «Запорука». Мета їхня – це те, що є великий будинок. Він теж знаходиться в Києві, де живуть близько 10 сімей, в яких онкохворі дітки. І ми приїжджали туди раз в тиждень, просто бавилися з ними там на 2-3 години. І спочатку перший раз це було, звісно, дуже лячно. Там не знала, як підійти, з якого боку, як почати говорити, про що говорити, але пізніше якось почали з ними спілкуватися, і насправді не приїхати один тиждень до них, щоб не погратися там з ними, було дуже складно. Ось. Тобто ви вже їздили навіть регулярно? Так, так, так. Буквально, напевно, протягом 3 місяців, допоки не почався карантин. А ви говорите про Київ, Київську область, правильно я розумію? Так. А в Волинській області, чи є такі будинки, які ви відвідували, як ведеться діяльність, власне, цього фонду тут? Зокрема, на жаль, ми не відвідували жодних будинків.
подарунків. Хоча в наступному році я надіюся, що зможемо зробити це навіть в Луцьку. Єдине, що ми таке проводили, це день лимонаду, де також збирали певну суму коштів і перераховували на таблеточки. Тому діяльність Луцька і таблеточок почала, можна так сказати, в липні цього року. Чи є якесь обмеження по часу, за яке ви повинні зібрати цих 10 тисяч гривень? Давайте ще раз подивимося анімацію, як це виглядає на сайті, куди можна заходити кожному глядачу і, відповідно, там залишати свої благодійні внески для фонду таблеточки. Чи є якісь обмеження в часі? Проєкт триває до 7 січня, але це будуть виходити в відео, викладатися, зокрема. Але в цілому ми плануємо продовжити до кінця різдвяних свят, аби люди могли зібрати і допомогти нам зібрати певну суму коштів. Я зрозумів. Тобто ще можуть всі туди долучатися і, в принципі, обмеження в часі немає, можна буде і надалі теж туди заходити. Окрім того, знаю дуже класну штуку, на сайті таблеточки можна зробити певну таку собі підписку, коли ви реєструєтесь там, залишаєте запит, щоб з вашої картки, там, наприклад, щомісяця знімало по 50 гривень, і ці гроші будуть йти безпосередньо у фонд, який займається боротьбою із раком серед дітей. А ось я хотів би зараз запропонувати все-таки подивитися ті відео, які ви знімали, які створювали заради ось цього благодійного збору коштів, і детальніше згодом поговоримо, як його, власне, створювали і хто над ним працював. Давайте подивимося одне із відео, яке представлено в рамках проєкту «Happy Добро Є». Земля, ні, торжествують ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, покліни дають. Пастирі грають, чудо, чудо повітають. Вови в леємі, вови в леємі, весела новина, пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають. Чудо, чудо повітають. Христос родився, Бог воплотився.
зібрався, ангели співають, царя вітають, покліни вітають, пастирі грають. Чудо, чудо, повітають. Ми знову у прямому ефірі. Це було круте виконання. Просто... Маша спочатку навіть не зрозуміла, що це співає Олександра. Ми можемо вас лише похвалити, тому що це було справді дуже гарно. І знято, і зроблено, і співано. Заспівано. Це заспівано, просто неймовірно, реально голос. В мене такі одразу спогади, оце як співали, знаєш, ці колядки ввечері, коли готуються до коляди, коли бабуся сідає, коли розучують якісь колядки, і одразу такі ці тонкі ноти голосу, вони неймовірно до цієї пісні пасують, і взагалі гарний голос дуже. Дякую. Де ви вчилися співати, тому що нам вже сказали, що вчитися на юридичному все-таки факультеті. Навчалася я в музичній школі, 8 років провела там, навчалася на хоровому відділі, тому вокал у мене був один з головних предметів. І в цілому, хоча не пов'язала в плані університету своє життя, проте пов'язала з різними проектами. А ось в університеті, можливо, там виступаєте, там ж, напевно, є якісь заходи, чи немає зараз такого? Ну, ні, там більше щось таке, як КВН, в такому роді. Щоб так вийти і показати якийсь свій талант, не жартуючи, а справді показати, то такого, на жаль, немає. Я зрозумів. А ось саме відео вийшло справді гарним. Хто вам допомагав у його створенні? Ви говорили про те, що є в команді якісь оператори. Це, я так розумію, теж друзі і друзі друзів, які допомагають в проєкті «Хеппі Добро'я». Так, це у нас було два оператора, дві дівчинки. Зокрема, дане відео, яке ми тільки що переглянули, знімала дівчинка Аніта. Познайомилися ми з нею теж через знайомих-знайомих. І вона вирішила і допомогла нам, аби відео виглядало саме так. Окрім гарної картинки, там неймовірно гарний звук. І це я говорю вже не про ваш прекрасний голос, а про звук записаний. Так розумію, це студійна запис, так? Студійний. Так. Де це відбувалось і як? Ми домовлялися, у нас було дві вокальні студії, студії звукозапису, зокрема, які нам також безкоштовно записали наші звукороботи. І пізніше ми вже приєднали їх до відео. Мені цікаво далі, як будете розвивати цей проект, тому що його назва насправді обмежена ось цим от передноворічним або різдвяним періодом «Хеппі Добро'я». А як далі буде? Чи будете ще щось таке подібне робити? Чи будете якісь інші відео записувати? Насправді дуже хочеться і дуже вірю в те, що цей проект матиме продовження. Можливо, що до назви ми просто її якось змінимо або залишимо, але там зробимо якісь поправочки в плані опису нашого проєкту. Насправді хотілося б на весну зробити ще якийсь проєкт, можливо, пов'язаний, так як весна – це Євробачення, можливо, це будуть якісь хіти Євробачення або щось цього роду. Але дуже хочеться вірити, що цей проєкт матиме продовження. Будемо бачити, наскільки зараз він людям сподобається і скільки людей долучиться до цього. Зараз ви кажете про активну співпрацю із таблеточками, про що ми вже розповідали, що можна на їхньому сайті безпосередньо залишати доброчинні внески для того, щоб потім цей фонд працював із боротьбою з раком серед дітей. Але чи, можливо, плануєте організовувати якісь окремі проекти там для конкретних людей чи для конкретних інших організацій? Чи поки що продовжуватимете цю співпрацю? Насправді, поки будемо продовжувати з таблеточками, зокрема, якщо йдеться мова про збір якихось коштів, але щодо якщо до інших проєктів, до прикладу, можна ж також їздити просто гратися з дітками або допомагати в плані збору, до прикладу, якихось речей для школи або просто якихось подарунків їх, то, можливо, будемо співпрацювати ще з іншими фондами, аби наша увага не була так зосереджена лише на таблеточках.
Ми вже неодноразово показували те, як знайти на сайті цю інформацію, але тут час від часу ще з'являлася інстаграм-сторінка цього проєкту «Happy Добро є». На неї ви можете переходити і, відповідно, там залишати теж свої якісь, може, побажання, коментарі, лайки, просто підписуватися на проєкт. І, зрештою, там так само є посилання на ось цей от сайт, де можна залишати ваші благодійні внески. Там є спеціальна сторінка «Happy Добро є» на сайті фонду «Таблеточки». Я нагадаю, що у нашій студії була Олександра Ройко, яка розповідала нам про благодійний проєкт, який вирішили зробити за допомогою такої різдвяної музики, аби не лише підняти настрій, а й зібрати трохи грошей для дітей, які хворіють на рак. Дякуємо вам дуже, що завітали. Дякуємо дуже вам, що робите добро, несете в такі гарні свята прекрасну музику, і це також важлива така місія, і творити добро насправді дуже просто.